дорогою революції. Куди вона приведе пострадянські країни? Український шлях. Студентська революція. Боротьба за демократію та вигнання диктатора. Війна, сльози матерів та нові неполітики у владі. Як не втратити незалежність? Про це у найбільшому розмовному майданчику Західної України. Це говорить Великий Львів. Платформа, де будуть почуті абсолютно всі. Четвер, 20 серпня, 19:15. В ефірі телеканалів НТА та Еспресо. А також у соцмережах проєкту «Львів мовчати не буде».